Христя з дворічною квіткою перебирають речі у себе на складі. Треба випрати, нам пригодиться в соціальну комору. У підвал нового ЦУМу, який вони винаймають, благодійники зносять одяг, техніку, меблі, а вони, залучившись підтримкою бабусі Марії, роздають все потребуючим безкоштовно. 3 роки тому це стало для Христини початком її терапії, коли створила благодійний фонд Анни Марії. У нас померла донечка, яка прожила лише 12 днів, її звали Анна Марія. Це був дуже такий важкий для нас період в житті, і тоді не цікавило нічого. Ні робота, ні бізнес, ні навчання, ні тренінги, взагалі нічого мене не цікавило. Це десь єдине, що десь мене зачепило і дало мені якийсь такий поштовх знову до життя. Оце таке бажання допомагати. Фонд піклується про нужденних, багатодітних, опікується старенькими, малюками у сиротинцях. Нещодавно повністю відновив зруйнований будинок для матері 2 діток, яким через незадовільні умови проживання загрожував дитбудинок. А зараз чимало тих, кому допомагає фонд, самі стають його волонтерами, як Світлана, у якої 3 малюків. Ми з Кіром захворіли на сам Великдень. Вся сім'я. Пані Марія дзвонить і каже: Світлана, де ви є? Чи маєте хвилинку? Я кажу: пані Марія, ти у лікарні? Ти пасочку пекла? Я кажу: пані Марія, ні. Вона каже, навіть отаке, знаєте, така людяність є. Вона каже: прийди, хай чоловік прибіжить, я дам вам пасочку. Тепер сімейство вирішило створити центр взаємодопомоги «Соціальна комора». І в них повірила міська влада, надавши в оренду на 11 років приміщення на Левандівці. За ціну – 1 гривня за метр квадратний на рік. Тут потребуючі не лише знайдуть, в що одягтися, але й отримають підтримку психолога, юриста, матимуть різноманітні зустрічі. Ну, або часом не думаємо просто про те, що якщо трошки допомогти сім'ям, з яких потім дають дітей до сиротинців чи до інтернатів, якщо їм трохи їх підтримати, підставити плече, щось їм допомогти, щось порадити, то тоді менше тих дітей буде таких зболілих. Тож соціальна комора чекає на підтримку небайдужих. Це можуть бути кошти, речі, будівельні матеріали чи навіть ваші руки. Бо щоб реалізувати задум сімейства Гупалів, потрібно 2,5 мільйони гривень. Це буде центр допомагати 250 осіб в місяць. І це за 10 років ми зможемо допомогти 30 тисяч осіб. Думайте саму цифру. Тепер, якщо ми візьмемо цифру 2,5 мільйона гривень, розділимо на кількість людей, які допоможемо, це буде 80 гривень на одну особу. Це випити 2-3 кави. А поміч тут буде значно суттєвішою. Оксана Синишин, Роман Маленький, Західнет, новини.